Сама сесія могла і не розпочатися через відсутність кворуму. Потрібну кількість депутатів назбирали лише за півгодини. На порядку денному три питання. Перше – про звернення до президента України та генерального прокурора. Наше звернення з вами має декларативний характер. Дай Бог, щоб все ж таки винні постраждалися, щоб ми мали можливість повернути цю землю у межі і у власність громади. Мова йде про понад 100 гектарів землі. За словами Анатолія Жука, їх було роздано у квітні-травні цього року. Через дії екс-губернатора Володимира Шульги та його спільників, вважають депутати, місто втратило перспективу для розвитку в Лебединському напрямку. В даний час, вже після того, як дійсно, я ще раз повторююся, були всі погодження від Держземагентства обласного, ми з вами втратили таку можливість. 110 гектарів, які потенційно могли б стати землями житлової громадської забудови, якимись промисловими об'єктами, ми втратили таку можливість, тому що в даний час в них вже є форма власності, вони у власності інших, третіх осіб. До речі, які, деякі з яких взагалі ніякого відношення до Сумщини не мають. Це для мене кричущі факти. Я особисто Володимиру Петровичу казав про те, що треба зупинити дерибан даних земельних ділянок. Але цього не відбулося. На сесії присутня начальник управління Держземагентства Сумського району. На вашу думку, ну ви знаєте всю ситуацію. Шульга причастен до цих дій? В заявах, які були подані, фамілії Шульги ні його, ні її не було. Тому я не можу сказати. Щодо земель в районі біофабрики, про які йдеться у тексті звернення, вони, говорить очільниця управління, не включені у межі міста. Чому не включили в свій час? Знаючи про те, що на сьогоднішній день місто росте, що в місті немає можливості в подальшому ні під будівництво, нічого. 11, 12, 13 рік ми тільки чули про те, що ми робимо межі міста Суми. Аби у подальшому не виникало проблемних питань, ці межі необхідно терміново визначити, наголошує Олександр Лисенко. На даний час, я так розумію, що у нас не затверджені ще межі міста Суми, і треба з'ясовувати і плідно працювати над цим питанням, щоб у нас ми знали, де закінчується, де починається місто Суми, де починається Сумський район і які землі сьогодні належать Сумській громаді. Тоді ми з вами можемо підходити один до одного з претензіями, чому Сумський район приймає рішення про нашу землю. Сьогодні земля вкрай необхідна тим, хто воює на Сході. Попри земельні проблеми, для учасників АТО ділянки обіцяють знайти. У нас є резерви в Сумському районі і в Сумській області. І ми гарантуємо, що ми будемо обезпечувати землею представників АТО. Оце я вважаю, що це буде нормальна людина. Дійсно, якщо дає такі гарантії забезпечити наших хлопців, то я вважаю, це з такою людиною ми будемо співпрацювати. Дякую. Зрештою, проєкт рішення підтримали майже одноголосно, хоча перед самим голосуванням виникла дискусія. Один утримався, а останні всі за. Тобто 39 за, один утримався. Ці землі знаходяться за межами Сумської міської навіть ради. Яке ми маємо відношення до цього питання, виникає. Тому, Олександр Миколаївич, ви зверніться до голови обласної ради. Давайте проведемо спільне засідання Сумської міської ради обласної ради. Ми підтримуємо це питання. В прошлому році і в цьому році чи не на кожній сесії приймали звернення, як потрібно працювати Кабміну, Верховній Раді, Президенту, про Каховське море, про Чорне море. І це вас ні одну секунду не смущало. А те, що стосується цієї землі, ця земля знаходиться на кордоні з нашим містом. І люди, які цю землю отримали, вони розраховують на те, що вони будуть жити в місті Суми. З приводу землі депутати звернулися і до прокурора Сумщини. Наступний проєкт рішення про звернення до Генеральної прокуратури України з приводу розслідування справи побиття журналіста та головного редактора «Панорами» Євгена Положія. Голосування за нього депутати провалили, бо не вистачило кворуму. Дуже погано, що ми показали свою позицію щодо побиття відомої людини, журналіста Євгена Положія. Дуже прикро. За словами мера, вже наступного тижня на черговій сесії до цього питання повернуться знову. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.